Середа, 2 листопада, в ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Захисникам від студентів. Буржуйки на фронт виготовляють у Хмельницькому ВПУ номер 4. Медична обновка. Для однієї з міських поліклінік придбали електронейромієграф. Четвертий за ліком. У Хмельницькому відбувся турнір з боксу на призи Анатолія Чумакова. Буржуйки для захисників виготовляють учні та викладачі Хмельницького училища номер 4. Зварюють їх з газових балонів і теплових труб. В процесі навчання за тиждень встигають зробити 3-4 пічки на передову. А ще з весни фарбують автівки, котрі волонтери доправляють на фронт. Ірина Аріон з подробицями. У навчально-виробничій майстерні Хмельницького училища номер 4 звуки плазморізу та болгарок. Учні спільно з викладачами виготовляють буржуйки для захисників. За підтримки благодійного фонду «Волонтери Поділля», які надали матеріали, це газові балони і списані труби теплопровідні, ми здійснюємо виготовлення пічок-буржуйок для потреб Збройних сил України. З перших днів учні нашого навчального закладу почали виготовляти протиавтомобільні спеціальні пристрої, це їжаки на ланцюгах. Ми практично забезпечили всі підрозділи територіальної оборони і інші військові формування. Навчаючись, волонтерять. Виробничий гард пройдуть понад 150 учнів від розмітки і нарізки металу до процесу зварювання. За тиждень встигають зробити 3-4 пічки на передову. Серед знайомих 17-річного Максима Скрасилова чимало тих, хто вирушив на захист України. Хлопець опановує професію з вересня. Подобається працювати з металом. Ця професія доволі непоганим попитом користується. Після війни, мені здається, також буде непогано оплачуватися. Ми всі раді, що ми можемо долучитися до волонтерської діяльності, як зварювання буржуйок приносних для наших захисників зимою, щоб не замерзали. Буржуйки виготовляють практично з металобрухту. Вони відрізняються площею поверхні. На такій можна приготувати їжу, нагріти воду і вологі речі висушити. На цій поверхні можна більше розташувати там каструль. От бачите, спокійно ставимо два відра. 15-літрових вони спокійно стають. Ось та пічка, яка виконана, значить, чисто з одного балону, зроблена піддувайло, яке регулюється подачу воздуха при горінні. З весни в училищі також фарбують автівки, котрі волонтери доправляють на фронт. Зараз почали готувати іще одну. Спочатку болгаркою усувають недоліки, а також заклеюють скло. За весь період ми пофарбували більше 20 автомобілів. Деякі автомобілі були секретні, які нам навіть не дозволяли фотографувати. В основному це волонтери Віталій Певнів, інші волонтерські організації. З десяток буржуйок уже чекають відправлення на фронт. Загалом в училищі планують виготовити близько 70 пічок для захисників. Ірина Аріон, Юрій Старушкін, новини міста. Соціальний магазин «Доброзахист», що на вулиці Шевченка, 3, припинив роботу. Він працював з 12 березня до 1 листопада. Тут вимушені переселенці могли безкоштовно взяти одяг та інші необхідні речі. Волонтерили у магазині теж люди, які втікали від війни. Всього за час роботи послугами соціального магазину скористалися понад 6 тисяч людей. У нас було дві локації, одна на Шевченка, друга на Січ-Вистрівців 6, одну дійсно та, яка знаходилась за адресою Шевченка 3, ми закрили через проблему з оплатою комунальних послуг. Тому що власниця магазину всі ці місяці оплачувала їх самостійно, і нам вона цим дуже сильно допомагала, але зараз вона каже, що я сама не зможу закритися фінансово, і стала гостра проблема безпосередньо з сумою за отоплення, тому що там близько 15-20 тисяч гривень на місяць, це велика площа, і ми також фінансово не змогли би закрити це питання. Так як хвилі евакуації проходили, так і були люди з Донецької області, з Херсонщини, з Харківської області, Запоріжжя, тобто абсолютно з різних локацій України. Крім того, що вони отримали допомогу,
допомогу. Це зазвичай були, часто були такі розмови, люди розповідали, наші волонтери слухали, ділились, підтримували. І вони розуміли один одного, тому що безпосередньо навіть з тих волонтерів, які були на доброзахисті, більша частина була з них також внутрішньо переміщені особи. Це люди, які так само тікали від війни, і вони розуміли один одного як ніхто. Наразі у місті працює один магазин «Доброзахист» на вулиці Січових Стрільців, 6 в Урбан-стріт. Для відвідувачів він відчинений у вівторок, четвер та суботу з 11 до 15.00. Ми закликаємо, просимо, звертаємо. Зараз дуже є велика потреба з взуттям і чоловічим одягом, тому що якщо жіночі ще легше, то чоловічого дуже не вистачає. Ми просимо приносити чоловічий одяг, взуття, подушки, ковдри, ті самі якісь, можливо, дитячі речі, іграшки. Можна приносити за адресою вулиця Січових Стрільців, 6 на Urban Street, або також можна приносити до нас на Кам'янецьку, 76. Звідси ми сортуємо і передаємо туди. Карету швидкої допомоги за кордону отримав благодійний фонд «Волонтери Поділля». Її передали українці, які проживають у Лондоні. Нині авто перебуває на станції технічного обслуговування. Після цього вирушить на фронт. Від 24 лютого волонтери Поділля відправили на передову понад сотню автівок, серед них і швидкі. Це наша співпраця, продовжує нашу співпрацю з лондонською діаспорою. Українці у Лондоні зібрали на її кошти, її придбали і просять нас якби перевести, обслужити і передати з рук в руки нашим захисникам. Цього тижня по плану традиційний виїзд в п'ятницю волонтерської пошти по всій східній, південній і навіть частину північної біля кордону частині нашої країни. Посилок дуже багато. Ну і, звісно, автомобіль Т-5 вже підготовлений, який передасться так само одному з підрозділів, який був сформований з Хмельницького, хмельничанам, які на передовій. Закликаємо усіх не переставати долучатися до допомоги Збройним силам. Якщо ми допоможемо їм там, то нікого не треба допомагати нам тут. Ні світло не буде перебоїв, ні газу, інших комунікацій, і все буде класно. Закликаємо долучатися, продовжувати. Війна продовжується, потреби лише зростають. Тому автівки – це одна з перших тих потреб, які ми намагаємося перекрити і допомогти нашим хлопцям. Реквізити на сторінках в Фейсбуці, Інстаграмі «Волонтери Поділля». Разом до перемоги. Нове обладнання з'явилось у міській поліклініці номер 4. Це пристрій, за допомогою якого у пацієнта можна виявити порушення в роботі м'язів і нервів. Подібні апарати раніше були тільки у приватних лікарнях. Олександра Семенюк з деталями. Апарат електронейроміографії з'явився у Хмельницькій міській поліклініці номер 4. За допомогою цього приладу в пацієнта діагностують порушення в роботі м'язів і нервів. З таким чином приєднуються електроди, подається електричний струм. Нажимаючи на таку кнопочку, з найменшої до такої, щоб ми отримали хорошу м'язеву відповідь. І в місцях проекції периферичних нервів. Для серединного нерва це от ділянка передпліччя та біля ліктьового суглобу. Після цього лікар отримує ось такі графіки і оцінює параметри м'язевої відповіді. Ми оцінюємо шлях проходження моторного збудження, сенсорного збудження, амплітуду м'язевої відповіді. І ці характеристики дають нам змогу визначити характер ураження і визначити чітко місце ураження, що допомагає лікарю встановити там процес відновлення чи краще лікування, план лікування скласти. Під час процедури пацієнт має перебувати у стані спокою та не рухатись. Рекомендована електронейроміографія тим, хто відчуває оніміння, печіння, поколювання та слабкість в кінцівках. А у тих, хто хворіє на епілепсію, психічні захворювання або ж мають кардіостимулятор, до такого обстеження не допускають. Для того, щоб пройти обстеження, потрібно направлення від сімейного лікаря, невропатолога, ендокринолога або будь-якого травматолога, будь-якого військового спеціаліста, якщо для цього є покази. І в обстеженні має бути попередній діагноз для того, щоб ми могли визначити об'єм нашого обстеження. Займає обстеження від 30 хвилин до 1 години. Воно не викликає особливих больових відчуттів, трішки неприємно, тому що йде стимуляція струмом. За допомогою цього апарату лікарі обстежують близько 15 хмельничан на тиждень. З'явилось обладнання у медзакладі на початку вересня. Проводили нову методику дослідження стану периферичної нервової системи пацієнтів, оскільки виникала велика потреба
оскільки наші невропатологи просили нас в такому впровадженні такого дослідження для адекватного і правильного призначення лікування пацієнтів. Апарат ми, наш українського виробництва, ми його купили близько 285 тисяч гривень, заплатили за нього. Подібні апарати раніше були тільки в приватних лікарнях, тож тепер отримати безкоштовну діагностику можна у міській поліклініці номер 4. Олександра Семенюк, Володимир Паламар, новини міста. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» отримало новий автомобіль «Форд». Його вантажопідйомність сягає 15 тонн. Сміттєвоз обладнаний краном-маніпулятором і буде використовуватись для вивезення відходів насамперед з підземних контейнерів. Коштує авто близько 6 мільйонів гривень. Денис Клименко розповість більше. Новий автомобіль приїхав на підприємство «Спецкомунтранс». Зараз машину готують до запуску в роботу. Її потрібно поставити на облік та провести техогляд. Даний автомобіль буде використовуватися для вивезення побутових відходів з підземних майданчиків, майданчиків з підземними контейнерами. І точнісінько такий самий автомобіль, але вже без маніпулятора, буде займатися вивезенням ПЕТ-пляшки і скла. Замовляли автомобіль ще до 24 лютого. Проте з початком повномасштабного вторгнення Росії виникли труднощі з виділенням коштів для придбання сміттєвоза. Насправді комунальне підприємство спочатку планувало брати його в лізинг, але потім з початку війни всі лізингові кредитні процедури дуже сильно зупинилися, і ми не могли отримати погодження банків. Відповідно, далі комунальне підприємство, враховуючи ще підняття відсотків по відсоткових ставках по кредитах і лізингах, комунальне підприємство прийняло рішення напряму закупити цей сміттєвоз. Відповідно, зараз він вже на підприємстві. Вантажопідйомність сміттєвоза 15 тонн. Коштує такий автомобіль близько 6 мільйонів гривень. Цей сміттєвоз є з маніпулятором. Це вже буде другий такий сміттєвоз, маніпулятор для того, аби мати змогу піднімати підземні контейнери. Це такий середній сміттєвоз, тому що на балансі комунального підприємства є маленький сміттєвоз, 10 кубометрів, стандартні – це 15 метрів, ну і загалом існують ще великі сміттєвози, 18-21 куб, але враховуючи вулиці, ширину вулиці, заїздів до будинків, ну такі сміттєвози ми не використовуємо в місті Хмельницькому. Наразі у Хмельницькому підземні контейнери є на 14 сміттєвих майданчиках. Втім, новий автомобіль планують використовувати і для вивезення відходів зі звичайних сміттєвих баків. Це універсальний сміттєвоз, і в цьому і перевага нашої системи підземних контейнерів, що під неї не треба спецавтомобіля. Потрібен звичайний автомобіль, який має маніпулятор, яким би можна було підняти контейнер і засипати. Тобто цей автомобіль може використовувати під два види контейнерів – звичайні і підземні. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста. У Хмельницькому відбувся четвертий за ліком турнір з боксу на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. Цьогоріч йому виповнилось 80 років. У змаганнях взяли участь спортсмени віком до 23 років із 12 регіонів країни. Тетяна Самсонюк. Далі. Боксували на двох рингах одночасно. Хмельницький приймав щорічний турнір на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. Попри непросту в Україні ситуацію, в обласному центрі змагалися 270 спортсменів. Дуже приємно, що приїхали одні з сильніших боксерів України. Це Харківська область, Донецька область, Запорізька область, Дніпропетровська область. І приїхали дійсно, приїхали настоящі збірники України. І приємно, що хлопці в такий тяжкий час, діти займаються, тренуються. Війна йде, і ми теж воюємо на спортивному фронті. І ми не здамося, ми будемо кращі. Не вперше на турнір приїздить збірна з Донецької області. Цьогоріч це 15 вихованців. У місті Покровськ, Донецька область, несмотря на особливий стан, ми на воєнний стан, ми тренуємося. На будь-які змагання ми приїжджаємо для досвіда і нагород. З дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард», в якому нині тренує вихованців Анатолій Чумаков, на турнірі боксували майже 100 атлетів. Один з них – 15-річний Владислав Ракочий. Спортсмен виступає на турнірі вже вчетверте. Мій тренер мене це мотивує, на цьому турнірі виступати. Це домашня атмосфера, я вдома все боксую.
Цьогоріч заслуженому тренеру України Анатолію Чумакову виповнилося 80 років. За цей час Анатолій Миколаєвич підготував понад 150 майстрів спорту. Напередодні він став володарем відзнаки міського голови. На рингах та спортивних майданчиках формується здорова українська нація, формується спортивна українська нація. І боксувати, тренуватись, гратуватись, займатися спортом ми повинні з вами завжди, щоб не відбувалося в нас в країні. Дуже приємно, що цей турнір вчергове присвячений нашій легенді спорту, легенді українського боксу Анатолію Миколаєвичу Чумакову. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо вам за довіру. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!